Літаємо, розвідуємо, даємо цілі, координати. Є група, яка ще займається чисто скидами, скидує на рашистів воги, гранати і тому все подібне. З 4 ранку до пізньої ночі, але не завжди вистачає дронів. Якби їх було більше, було б, я думаю, що ми б ще більше вражень робили. Це такий одноразовий дрон, і він разом з снарядом влітає в цілі і знищує її. У нас половина деталей ми робимо самі на 3D принтері. Це заводське БК, але його треба перерубити. Це теж небезпечно. Плюс до нього треба допоміжні елементи. МД-5 саморобний. І ця штука, вона наколює його. Пробиває, дає іскру, і він приводить снаряд у дію. На відосах в Ютубі, там десь в Тіктоці, воно виглядає дуже прикольно, так, ніби то якась ігрушка. А на самом ділі це величезний кусок роботи. Соватися з тими мачтами, чи там ще з чимось, по посадках, з ящиками, де йде постійно обстріл. Я скажу, справа не дуже приємна. Бойові ласточки наші. Тут система інерційного підриву на накольник, на удар. І плюс ми доповнительно ще чіпляємо плату підриву, яка дає сигнал на удар і доповнительний через КД, через зриватель, щоб було надіжно, 100%, що буде вибух. Бувають ситуації, просто коли треба швидко працювати, наприклад, ми обрали ціль, якусь там техніку чи ще щось, вилетіли, вразили, а по дорозі побачили, наприклад, скупчення живої сили. Ну, от, і треба дуже швидко відреагувати на це. Раніше не мав справу з такими речами, а зараз вчиш аеродинаміку, фізику. Ми всі одне ціле. З ЗПВ дуже багато роботи. Найти позиції, найти ворога і вразити його. І при тому всім треба всім ще залишитись живими. Був штурм, наша піхота позанімала їхні позиції, повибивала. І вони відправили підмогу, було 5 танчиків, якась легка броня. Ми спрацювали і всі 4 танки встановили. Їхня та хвальона БМП-3 з пушкою. Горіла вона як церковна свічка 2 години. Маршал, іди сюди. Давай дрона. Тримайся на висоті вищої посадки. Був один бліндаж, зробили віраж над цим бліндажем, з одної сторони вход, а з іншої бійниця. Ми розвернулися і влетіли туди, в ту бійницю. З високою долею вірогідності в тому бліндажі було ще декілька людей. От. А до них віконечко залетів кілограмовий термобар. Ну, таке життя. Кава під обстрілом, гарі, заходиш. Збігав. Ще кілька місяців назад я був противник цього. А зараз я рахую, що за ними майбутнє. Коли ми почали ними працювати, і коли я побачив результат, що така штучка за $400 знищує танк за $1.5 мільйона доларів, ну то я думаю, результат того стоїть.